доброго дня, шановні колеги! Оскільки STEM освіта все ширше та все активніше входить у наше повсякденне життя, входить у процес навчання, тому ми розширюємо наші знання і наші навички абсолютно з усіх сфер, якими ми користуємося. Наприклад, це є Microsoft Office і, як конкретний випадок, Excel. Сьогодні я розповім вам, як побудувати цілий світ у Microsoft Office Excel. Отже, ми розпочнемо. Мене звати Новоселова Аліна, і у нашій презентації лекції «Як побудувати цілий світ за допомогою Excel» ми розглянемо просто неймовірні можливості, якими наразі володіє Microsoft Excel. Він давно вже вийшов із застосунку простого табличного редактора, чи редактора якихось формул, чи великого об'єму даних. У ньому можна увесь цей об'єм даних дуже гарно візуалізувати та показати, аби стало зрозуміло та дуже легко сприймалося. Ось, наприклад, великий об'єм даних ми можемо показати нашому глядачу лише у якихось чотирьох діаграмах, чотирьох схемах, і одразу стає зрозуміло, про що йде мова. Це був один з прикладів застосування засобів Microsoft Excel. Чарівна клумба, метелики та квіточки також можуть візуалізувати об'єми даних та якісь процеси нашого життя. Шнобель по галузям – дуже гарна діаграма, яка також наочно нам показує процент заповненості якоїсь сфери, якогось критерію. Це все є завдання Олімпіади з інформаційних технологій 4-го етапу, і ви бачите, як багато можна зробити і показати. Ось, наприклад, такий повзмок. Він також зображає процес переходу з одного стану в інший. Чи, наприклад, мозаїка Піфагора. Ось так. Усе це я намагалася вам показати, щоб довести, що ви можете побудувати абсолютно будь-що. Сьогодні ми будемо будувати новорічний тематичний годинник. Він є не тільки тематичним, а й дуже функціональним. Який б час ми не вводили, він одразу нам його показує та переходить у той час, який ми ввели. Тобто ви можете ввести будь-яке число, і воно вам його зобразить. 8 година. Отже, як ми це робимо? Ми маємо чистий аркуш з простими написами «час» та якимось часом. Це просто напис поки що. Отже, ось той годинничок складається засобами Microsoft Excel з трьох діаграм. По-перше, нам потрібно зробити циферблат, а для цього розбити нашу діаграмку на 12 однакових частинок. Для того, щоб розбити 360 градусів на 12 однакових частинок, зрозуміло, що кожна частинка міститиме у собі 30 градусів. 30 градусів протягнення. Ось за цими даними ми будуємо діаграму, кільцеву діаграму. Ось таке ми отримали. Прибираємо назву діаграми, вона нам не потрібна. Підписи «Вісь», вони нам також не потрібні. Ось отримали таку картину. Тепер ми клацаємо правою кнопкою миші по діаграмі і входимо у формат ряду даних. Починаємо робити гарні перетворення. По-перше, трішечки розрізаємо та робимо трішечки менше внутрішній діаметр кільця. Можемо ще трішечки розрізати. Тобто, як ви бажаєте, так ви і розрізаєте, щоб було гарно. Так, після цього нашому циферблату потрібні підписи, тобто години чи хвилини. Тому ми клацаємо правою кнопкою миші і додати підписи даних. Ось так. Ми отримали підписи даних 30, 30, 30. Проте нам не потрібні значення, тому ми клацаємо по підписам даних і входимо у формат підписів даних. Нам потрібні не значення, а ім'я категорії. Ви можете задати будь-які взагалі значення, не тільки усі якісь цих ось, а просто значення з клітинок і ввести певний діапазон, звідки братимуться значення для підписів. Зробили. Ви бачите, що 12 в нас не рівно згори, тому ми клацаємо ще раз формат ряду даних та робимо кут нахилу трішечки більшим, ось доки не стане рівно згори. Ось приблизно ось так. Добре. Після цього давайте зробимо текст біленьким, щоб краще було видно. Добре, з циферблатом ми впоралися. Далі йдемо до хвилинної та годинної стрілочок. Нам потрібно зрозуміти, у якому відсотковому відношенні поділяє нашу діаграму годинна та хвилинна стрілочка. Тобто, скільки вже пройшло, а скільки вже залишиться. Давайте зробимо це у відсотках. Ось для наочності, нехай тут буде 15. Ми повинні сказати, що 12 годин – це 100%. Зараз робимо для годинної стрілочки. Годинна.
21 – це 100%. А ось це число повинно бути х, невідомо. Проте в нас годиночок має тільки 12 годин, тому ми робимо таку функцію. Мод – залишок відділення числа нашого числа годин та дільник 12. Отримало 3, третя година. Дуже добре. Х, тобто наше невідомо, ми розраховуємо за простою пропорцією. Ось так. Отримали. Це 25%. Те ж саме ми робимо для хвилин. Хвилинна стріночка. А для неї 100% – це 60 хвилин. А наше 18 – це буде х. Також знаходимо дуже добре. А, так. Ми знайшли відсоток. Проте тепер ми повинні побудувати і перевести його у градуси, тобто знайти кількість градусів, які відповідають цьому відсотку. І для цього ми для кожної зі стрілочок робимо свою діаграму. Ось давайте зробимо, ні, давайте спочатку для годин. Годин. Ми повинні побудувати сектор, який буде менше стрілочки, тобто до стрілочки. Буде сама стрілка і більше. Менше. Як ви знаходите менше? 360 градусів ви проводите у відсотки, ділите на 100. І множите на ось цей відсоток. Отримали 90. Дуже добре. Стрілочка, ширина стрілочки буде в нас дорівнювати, ну, наприклад, 3. Ви довільно вибираєте ширину стрілочки. І більше в нас буде просто 360 градусів мінус 90. Дуже легко. Те ж саме ви проробляєте з хвилинами. Хвилини. У нас також буде менше стрілка та більше. Так, скасувати. Проте вже година. Так, скасувати. Давайте копіюємо, вставляємо. Добре. Робимо 360 розділити на 100 і помножити в нас хвилиночки ось 30%. Так? Добре. Це в нас буде 3, а це в нас буде 360 мінус ось це. Дуже добре. Тепер починаємо чеклувати. Натискаємо на нашу діаграмку та обираємо вибрати дані. Ми додаємо ще один ряд. Ім'я ряду нехай буде години. А значення ряду буде ось звідси. Це буде наша годинна стрілочка. Окей. Натискаємо, зберігаємо. Ми отримали не дуже привабливу діаграму, яка мало схожа на наш годинничок. Проте тепер ми робимо деякі перетворення. Натискаємо на наш новий ряд, формат ряду даних. Ні, давайте зробимо не формат ряду даних, а зробимо змінити тип діаграми для рядів. Це перше, що ми повинні зробити. Ми робимо годинну стрілочку, тобто діаграму, яка відповідає за годинну стрілочку, не кільцевою, а секторною. Тобто ми змінюємо її тип. Добре, зробили. А тепер нам потрібно зафарбувати непотрібні області просто у прозорий колір. Вони існуватимуть, проте ніхто їх не буде розгледжувати. Ніхто їх не буде помічати. Ось ми отримали вже годинну стрілочку. Куди б ми не натиснули, ми отримуємо те, що нам потрібно. Хоч 8 година, ось. Все працює. Тепер те ж саме ми робимо з хвилинною стрілочкою. Вибрати дані, додати ряд. Це в нас буде вже хвилини. Значення ряду беремо ось звідси. Так. Зараз ось так. Дуже добре. Окей. Ми отримали ще один ряд, який також йдемо змінити діаграму для рядів. Також робимо хвилинну стрілочку в нас з секторною діаграмою. Так. І тепер ми повинні поставити циферблат, не забудьте, будь ласка, циферблат на допоміжну вісь. І хвилинну стрілочку, ні, не хвилинну, а ще ви повинні одну зі стрілочок поставити на допоміжну вісь разом з циферблатом. Ось, у нас з'явилося тут додаткові, не дуже гарні. Знаєте, мабуть, ми краще поставимо не ось цю, а ось цю на допоміжну вісь. Ось так. Зараз. Ось так. І ось так. О, ми отримали вже дві стрілочки. Дві стрілочки, які ми за нашого бажання можемо розфарбувати у різні кольори. Ось, наприклад, ось такий там синенький. І, можливо, зробити годину стрілочку трішки ширшою. Ось, п'яту годину, чи, я не знаю, може, шість.
Дуже добре. Тобто перевіряємо. 17 година, 5 година, 23 хвилини, приблизно 23, давайте 25. О, рівно. Дуже добре. Тепер давайте трішечки збільшимо нашу діаграмку. Ось так от. Дуже добре. І зробимо ялиночки замість наших ось цих секторів. Формат ряду даних, заливка, зображення або текстура з файлу. В мене вже є ця ялиночка, тому я її роблю ось такою. Дуже добре. Підписи даних, аби вони були трішечки віднішими, зробимо, не знаю, як буде ось так от. Так. Можемо зробити їх трішечки більшими, ось так, аби краще було видно. І нашого Діда Мороза. Давайте зробимо його звідси. І вставляємо от сюди. Він буде у нас зсередини. Ось, ми отримали тематичний та функціональний візуалізований новорічний годинничок. Тепер будь-який час, який ви оберете, буде відображатися тут та показувати вам, яка наразі година. Цьому. Все працює. І якщо ви хочете, аби ніхто не бачив, що ви тут робили, ви можете просто приховати ось ці дані. Проте ні у якому разі не видаляйте їх, бо саме за ними будується наша діаграма, наш дуже гарний годинничок.